Слава Ісу, друзі! Сьогодні ми вам розкажемо, що варто відвідати в Месті, релігійному культурному центрі Сванеті, однієї з найбільш унікальних частин Грузії. Значить, ми зараз вже знаходимося в Месті. Зараз вам покажу класний маршрут, який веде на озера Крульді. Ось там видніється вгорі хрест. До нього можна дійти далі до центру, прийшовши попри Сванські вежі, старт від банку. Там висота 2000, треба 600 метрів набрати. І ви дійдете до озер Крульді. При бажанні можна піднятися також на гору Крульді. Висота 3400 метрів, вкрита сипухою. Буде ділянка достатньо складна. Ця гора знаходиться прямо біля Ужби. Однієї з найнебезпечніших і найкрасивіших гір цілої Сванеті і цілого світу. Це місце варто відвідати. Ще Местія, як і загалом Грузія, окрім природних краєвидів, вражає оригінальною архітектурою. Ось будинок поліції Містії, на задньому плані у нас будинок юстиції знаходиться. Загалом будинки юстиції збудовані в оригінальному архітектурному стилі. Це все понабудовували за Саакашвілі. Є в центрі Местії такий затишний парк, в якому прямо Нарзан, це таке мінеральне джерело. Зараз ми знаходимося в музеї видатного грузинського сванського альпініста Мінана Хергіані, якого називали Тигр Скал. Рівних скелелазів йому не було практично в цілому світі. Ось дуже радимо вам відвідати це прекрасне місце, цей чудовий музей. Ходьте в гості.